На календарі 9 липня, четвер, сонце зійшло о 5 годині 6 хвилин, захід о 20 годині 47 хвилин. Тривалість дня 15 годин 41 хвилина. Місяць у Тельці, йде 23-я місячна доба. Сьогодні імени відзначають Іван, Тихон, Денис, Давид. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть, у липні сонце йде на зиму, а літо на спеку. У липні день одбуває, а жара прибуває. За народними прикметами, коли мерехтять зорі, кілька днів буде ясно і сухо. А зараз якою буде погода 9 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області увесь день утримається ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 41%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 22 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 26-31 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 40 градусів тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна – 9 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 9 липня? Овни. Небезпечний і важкий день в плані здоров'я. День символізує трансформацію статевої енергії, тому сексуальна активність помітно знизиться. Сварки і взаємні образи можуть повністю виключити сформовані відносини. Велика ймовірність несприятливого збігу обставин чи невезіння. Тельці. Серйозний день, пов'язаний з моральним і духовним перетворенням. Ні в якому разі не займайтеся сьогодні ворожінням або чаклунством. Це може залучити дуже небезпечні і злі сили. Корисно перебувати біля води, прийняти ванну, сходити в лазню. Близнюки. День, пов'язаний із засвоєнням космічної енергії з моральним і духовним перетворенням. Небезпечний і важкий день в плані здоров'я. Емоції будуть переважати над розумом, що може призвести до конфліктів і погіршення самопочуття. Раки. У цей день ви зможете прийти в себе і по-новому поглянути на світ, хоча ви можете, як і раніше, стикатися з проблемою взаємин з оточуючими. Не слід засновувати свої дії на почуттях та емоціях. Подальший розвиток подій зажадає від вас обережності та зваженості. Леви. День, як і раніше, небезпечний і важкий в плані здоров'я. Велика ймовірність несприятливого збігу обставин чи невезіння. Сварки і взаємні образи з партнером можуть зіпсувати сформовані відносини. Діви. Емоції будуть переважати над розумом, що може призвести до конфліктів і погіршення самопочуття. Корисно сьогодні перебувати біля води, прийняти ванну, відвідати лазню. Терези. Надії, покладені на майбутні угоди, можуть виявитися марними. Може статися і так, що ви станете жертвою підступів суперника або потрапите в залежність від настрою свого партнера. Цілком можливі серйозні зміни в особистих відносинах, як позитивні, так і негативні. Скорпіони. Пасивний день. У вас може з'явитися відчуття млявості, втоми. Надмірні навантаження можуть в кінець вас вимотати. Вам необхідний тривалий відпочинок. Стрільці. День, пов'язаний із засвоєнням космічної енергії, моральним і духовним перетворенням. Ймовірно, сьогодні емоції будуть переважати над розумом. Постарайтеся, щоб ваші слова і вчинки не так випереджали думки. Спочатку думайте, а вже потім робіть. Козероги. Сьогодні вірогідні невдачі в любовних справах або зіткнення зі сторонніми людьми, які закінчаться не на вашу користь. Ні в якому разі не займайтеся сьогодні ворожінням або чаклунством. Це може залучити дуже небезпечні сили. Водолії. Життєвий потенціал має тенденцію до підвищення, хороший день для колективної роботи, спільних заходів. Прислухайтеся до порад друзів. Їх судження будуть вірними, своєчасними та точними. Риби. День відзначений зростанням ділового та творчого потенціалу. У багатьох риб виникнуть інтуїтивні осяяння. Вони зможуть реалізувати себе як творці, не обмежуючись пасивним спогляданням. Цей день сприятливий для початку будівництва, проведення масових заходів. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!